Історія трагічної загибелі людей у Києві під час повітряної тривоги, коли їх не пустили в бомбосховище, дістала нове обговорення та обурення в суспільстві. Після того, як єдиним, хто опинився в СІЗО, та ще й без права застави, став 62-річний охоронець поліклініки Вадим Мошкін, на відміну від його керівництва, яке отримало лише домашній арешт. Дивним чином відсутні претензії з боку правоохоронців до безпосереднього голови Деснянської РДА Дмитра Ратнікова, який не фігурує в справі. Претензії прокуратури є до його заступниці Ірини Олексієнко, яка на суді заявила, що контроль укриттів не входить у її повноваження. Історія дуже дивна і обурилися таким розслідуванням уже в Офісі Президента, тож і ми спробуємо розібратися у цій історії, долучивши до нашого ефіру юриста, адвоката, екс-радника Державного бюро розслідувань Олега Шрама. Добрий день. Вітаємо, пане Олеже. Доброго дня. Отже, важлива тема, і ви написали на своїй сторінці у Фейсбук такий фаховий, ґрунтовний пост. Давайте пояснимо глядачам, ми самі розберемося, що ж не так із рішенням запроторити охоронця поліклініки на 2 місяці у СІЗО без права внесення застави. Проблема в тому, що запобіжний захід – це лише та дія, яка застосовується під час кримінального провадження, щоб підозрюваний не перешкоджав досудовому розслідуванню, не переховувався від органів слідства, не вчиняв інші дії, які можуть вплинути на хід досудового розслідування або перешкодити йому. В той день, коли я написав цей пост, міністр внутрішніх справ оголосив дані про те, що майже четверта частина укриттів не придатні до використання, а багато із них закриті взагалі. Тобто ми маємо ситуацію, коли охоронець, який в цій ситуації, це, напевно, остання людина, яка може хоч якимось чином, по-перше, вплинути на розслідування, а друге, остання людина, яка відповідальна за стан укриттів, до неї застосовано найбільш суворий запобіжний захід. І при цьому не ставляться питання про відповідальність тих службових осіб, які мають нести безпосередню відповідальність за стан, за їх відкриття і за належну роботу. Як цього укриття, де, на жаль, загинули люди, так і всіх інших укриттів, які перебувають в незадовільному або в непридатному стані. Оце головна проблема і з цього, очевидно, справедливе обурення викликало всього суспільства. Чому охоронець, а не безпосередньо відповідальні керівники службові, посадові особи місцевої влади? Ну, дуже цікавий коментар вчора був від Олексія Кулеби, заступника голови Офісу Президента. Він заявив, що місцева влада повністю відповідальна за облаштування укриттів або іншого класу. Ми будемо повністю розбиратись, чому зараз такий захід винесли охоронцю, а по інших людях прийняті інші рішення. Хочемо добитись ясності і прозорості в цьому питанні. Це була цитата Олексія Кулеби. І дійсно виглядає так, що один охоронець отримав 2 місяці в СІЗО без застави, а всі інші отримали домашній арешт. І головне, що питання, які люди ставлять в соціальних мережах, чому в цій історії не фігурує голова Деснянської РДА Дмитро Ратніков, який фактично і є в районі відповідальною людиною, а замість цього правоохоронці намагаються притягнути його заступницю, яка на суді відверто каже, а укритті – це не моя зона відповідальності. І от Ратнікова нема, вона не відповідає за них, винний охоронець. В цьому ланцюжку, чи вбачаєте ви, як юрист, дивні дії правоохоронців саме в контексті розслідування і пошуку відповідальної особи, а хто ж в місті та в районі відповідає за роботу укриттів? Звичайно, я дивився уважно, стежив за коментарями, в тому числі сьогодні представників прокуратури міста Києва, і в мене особисто, як стороннього спостерігача, склалося враження, що вони так само намагаються приховати свою бездіяльність протягом всього часу війни. Це ж питання по укриттям, неналежно їх стану, їх непридатності виникне сьогодні, не вчора, там і не 1-го числа, коли загинули буде. У нас 466-й, 7-й день війни. І ці питання були, очевидно, кожного дня виникали. Якщо ставиться питання про відповідальність за цією статтею щодо охоронця, частина третя, яка спричинила загибель людей, то у нас є частина перша, яка не спричинила загибель людей, і точно за цією ж статтею, але за частиною першою потрібно притягати до відповідальності давно вже всіх тих, хто не забезпечив належну роботу укриттів. Цього від правоохоронців ми не почули, не побачили. Вони лише зараз заявили про те, що начебто активізували свою діяльність, а де вони перебували весь цей час.
У нас закон один для всіх і має застосовуватись однаково для всіх, незалежно від того, хто займає яку посаду. Вчора був коментар представника Офісу Президента, вони пообіцяли об'єктивно розібратися в цій ситуації, сподіваємося, що саме так і буде. Бо питання є не тільки до органів на місця влади, яка не забезпечила роботу укриття, а й до правоохоронців, які мали вже давно реагувати на таку бездіяльність місцевої влади і притягати їх до відповідальності. Ну, тут виникає зустрічне запитання, чи не буде тоді тиску і впливу на суд з Офісу Президента. Ну, деякі, хто нас може зараз дивитися, запитати про це. Тому що тут реформували суд, а тепер конфлікт. Офіс Президента втручається таким чином. Чи це не втручання? Ну, так, важливий момент, що охоронець визнав свою провину, і ну там більшість в суспільстві вони не згодні з цим рішенням, що його запроторили одного у СІЗО, а інших відпустили під домашній арешт. Але все-таки, чи не буде ось після цього, якщо вирок охоронцю буде переглянутий, не буде сприйматися суспільством це як вплив на судову систему? Дивіться, питання тут не до Офісу Президента. У нас президент є гарантом Конституції, і він має реагувати на такі факти. І я певен, дотримання прав свобод людини громадянина – це одна із функцій забезпечення дотримання цієї частини Конституції, одна із функцій президента. І він має всі повноваження для того, щоб відреагувати, в тому числі і неналежну роботу правоохоронних органів. Ну, от, на додачу до ваших слів про аудит укриттів в місті Києві, в нас є статистика, яку сьогодні опублікувало Міністерство стратегічної промисловості, пан Камишин, і він зазначає, що майже половина, це на ранок сьогодні, половина укриттів в непридатному стані, тобто їх неможливо використовувати. І тут постає питання колективної відповідальності якихось чиновників. От ви як юрист, чи розбирались ви за ці дні в цій темі, хто ж насправді відповідає? Тому що окрім цієї резонансної історії з запроторенням охоронця за грати, ми бачимо такий відвертий пінг-понг між мером Києва Кличка і керівництвом військово-цивільної адміністрації, хто за це має насправді відповідати. Кличко говорить, що це Офіс Президента призначає голів районних адміністрацій, і це ВЦА відповідає, починають публікувати документи, які ще, мовляв, Кличко видавав накази про закриття цих укриттів на час комендантської години. Що відбувається з колективною безвідповідальністю в цьому напрямку? Хто, врешті-решт, в Україні відповідає за те, щоб укриття було, щоб воно було відкритим і придатним для того, щоб там могли знаходитись люди? Надам відповідь на це питання з дещо іншої позиції. Відповідь, хто винен і хто мав відповідати, має дати правоохоронні органи. За позицією прокуратури міста Києва, моє особисте суб'єктивне враження, вони не зможуть об'єктивно розібратися в цій ситуації. І найкраще було б рішення генерального прокурора чи керівництва генеральної прокуратури змінити орган досудового розслідування і доручити здійснення процесуального керівництва в цьому провадженні прокурорам Офісу генерального прокурора. Так би було справедливо, об'єктивно, неупереджено, і це мало б набагато кращий і швидший результат, ніж ми бачимо зараз. Тому що прокуратура міста Києва намагається переключити увагу дещо на інші події стосовно особи цього охоронця, але не шукає відповіді на головні питання і не дає відповіді на ті питання, які ставить суспільство. Притягнення швидке, притягнення справедливе до відповідальності тих, хто не забезпечив роботу укриттів під час дії воєнного стану. Ну да, виглядає так, що зараз пішли в ход такі історії про те, що ви знаєте, що це охоронець, він там був причетний до якихось організацій. Ну так, ну чому йому досі не було висунуті якісь претензії або звинувачення в причетності до чогось? Мова йде зараз зовсім про інше. Яка його подальша доля з точки зору ну юридичних дій? Бо ми в тих самих соцмережах є вже і звернення народних депутатів, і юристів, адвокатів, які готові його там захищати. Лише от в цьому контексті ми не говоримо про там виправдовування його дій, а саме в захисті питання цього такого дивного запроторення за грати без права внесення застави. Які перспективи і подальші дії можуть бути в цій історії?
Щодо запобіжного заходу, я думаю, він буде однозначно скасований апеляційним судом, якщо така апеляція буде подана захисниками підозрюваного. Я пропонував прокурорам самим не чекати звернення апеляційної скарги захисту, звернутися змінити такий запобіжний захід, бо є очевидним, що цей охоронець за тою статтею, яка йому інкримінована, вона не має судової жодної перспективи. Бо він, по-перше, не несе згідно закону відповідальності за тих потерпілих, які загинули, зазнали ушкоджень під час ракетного удару. І так само не він поставив їх в ті умови, коли вони зазнали такої шкоди здоров'ю. Він не є суб'єктом в даному випадку, не може нести відповідальності за інкриміновану статтею. А отже, перспективи її саме в такому вигляді, як зараз подає прокуратура міста Києва, немає жодної перспективи. Дякуємо. Будемо стежити за цією історією, за тим, як будуть розгортатися далі події. Олег Шрам, адвокат, колишній радник директора, був з нами на прямому зв'язку.